Можливість зробити місто кращим, зручнішим та затишнішим є у кожного. Для цього можна долучитися до конкурсу «Бюджет громадських ініціатив», що передбачає реалізацію громадських проєктів за рахунок бюджетних коштів. Саме так і вчинили мукачівські активісти, що вже не перший рік намагаються навести лад у парку на набережній Валенберга. Минулоріч за власні кошти та благодійні внески вони відремонтували декілька лавиць, з підручних матеріалів виготовили смітники та прибрали територію. Однак ситуацію це не надто покращило. Так сквер виглядає тепер. Пані Катерина проживає біля парку не один десяток років. Жінка згадує, яким цей сквер був колись. Знати, це не парк був, а чудо. Тут взагалі кругом була асфальтована дорожка. Діти бігали, тут росли, гуляли. Приходили з школи, тут проводили змагання, тут діти, садика тут гуляли, і тут рядом садик був. Діти тут мали відпочинок. А ми старі, а я ще молода була тоді, де 20 років було, мені вже малий родився. І бабушки сиділи, тут 4 скамієчки були кругом. Очевидно, що доля парку турбувала не одну людину, тому небайдужі містяни і вирішили розробити проєкт реконструкції та облагородження скверу. Ну, сам проєкт, який ми подавали, це є упорядкування в першу чергу цього парка. Упорядкування не тільки від мусора чи від грязі, яка тут є, але і спрямовано на розвиток дітей. Цей парк ми так і подали, мультиспортивний парк, і він передбачає майданчики, два спортивних майданчика, один турніки для воркаут, другий для заняття скейтбордами, роліками, вело, і один майданчик для дітей, ну, для дітей віком до 9 років. Отже, наступного року у парку на набережній Валенберга мають створити мультимедійні майданчики для молоді, облаштувати території для дозвілля та відпочинку дітей і дорослих. Це передбачає великий проєкт. Крім того, набережної Валенберга стосується і малий проєкт, який здобув найбільшу кількість голосів містян. Другий маленький проєкт, який прийшов, це більше відноситься до впорядкування вже парка. Тобто безпосередньо сама набережна, лавочки, освітлення, урни. Сума передбачає великого 800, маленького 300. Всі, хто долучився до розробки проєктів та агітації щодо їхньої підтримки, кажуть, що в першу чергу керувалися бажанням покращити своє місто та подбати про його жителів, дітей, молодь, дорослих та людей похилого віку. Да, щоб діти мали чим займатися, а не ходити десь по закоулкам, курити, пити і вести здоровий образ життя. Тут можна буде і спортом зайнятися, і мамочкам з колясками буде, для маленьких дітей майданчик можна буде погуляти, і для старших буде. І це все буде безкоштовно, що як буде, де в центрі в нас на даний час немає куди піти. І активне голосування, хоч воно було занадто складним, особливо онлайн через інтернет, це дуже важлива річ. І нарешті наш парк буде гарним, затишним, не тільки і стане окрасою нашого міста. Разом з тим, всі учасники проєкту закликають мукачівців долучатися до розвитку свого міста і постійно змінювати його на краще. До того ж, хто як не жителі громади знають, на що краще використовувати бюджетні кошти. Діти матимуть додатково де гратися, підлітки будуть мати місце, де займатися спортом. Я думаю, що парк наступного року буде зроблений на найкращому вигляді. Люди матимуть де відпочивати. Ну, і хочеться побажатися громаді міста Мукачева долучатися до суспільних проблем Мукачева, бути більш активними, більш, як сказати, цікавитися проблемами свого міста. Кожен може побачити, що він на сьогоднішній час в вираженому, занедбаному стані. Тут вже бачимо, їздять автомобілі, машини, безлад, вечорами твориться якесь бог зна що. І тому створення цього майданчика для дітей, для заняття спортом, для дозвілля молодих мам, батьків, це однозначно є важливою, такою буде важливою окрасою, прикрасою міста Мукачева. Тому ми впевнені в тому, що ми раді в першу чергу тим, що ми є переможці. Ми показали те, що від громадян, від кожного мешканця Мукачева залежить дійсно майбутнє міста. Тепер проєкт ще мають затвердити на сесії Мукачівської міської ради. Проте перший і найважчий етап – донесення до містян необхідності облаштування скверу та їхня підтримка при голосуванні – подоланий. І всім мукачівцям дякуємо за підтримку!